Заглянем в глаза Путина и увидим там мир. Какая разница? І от оця вся штука Путіну лягла в основу його підготовки до вторгнення. Бо 73% не готово, як він собі вважав, боротися. Зеленський дуже чітко пам'ятав і, до речі, по сьогоднішній день пам'ятає цю свою платформу. Саме в цьому його небажання займатися мобілізацією ні в якому вигляді. Він береже своїх ухилянтів, бо це його електоральна база, все, що залишилося ще від того голосування. І от уявіть собі, Зеленський попадає в Оман. В Омані, як кажуть, зустріч з Патрушевим. Патрушев йому каже, або лінія Ющенка-Порошенка з відповідним продовженням війни і наслідками для тебе, або лінія Кучми-Януковича, і тоді ми знайдемо спільну мову. Далі йому демонструють, буквально через декілька хвилин, знищення російським ПЗРК українського цивільного літака над Тегераном, в якому немає ні шпіонів, ні дисидентів, взагалі нічого. Просто демонстрація, всесилля. Наші летять додому, перелякані, і прямо в літаку знімають, як вважалося, пронатівського голову Офісу президента Богдана, який, до речі, про цей політ взагалі нічого не знав. Він мені сам це розказував. І на його місце призначається хто? Син полковника російської спецслужби, теж Андрій, але вже Єрмак. Далі починається зачистка. Пронатівський міністр оборони Завгороднюк на вихід, Таран, проросійський діяч на вхід. Ракетні програми заморожуються, порохові програми і ракетного палива, спецхімія заморожуються, артилерійські програми заморожуються, війська скорочуються, фронт відводиться. Ну, це ми пам'ятаємо дуже добре. Ти забув маленьку. І інтегруються агенти впливу і агенти виконання завдань Російської Федерації. Наприклад, Запорізька область була віддана повністю, як і Сумська, Деркачу. Саме він готував її до здачі. Більше того, на всі посади були розставлені особи, які були узгоджені з ним. СБУ, МВС, ДБР, всі, взагалі всі. І мені розповідали це особисто в Запоріжжі, коли я там служив. А мені розповідали про те, як представники СБУ за декілька днів до повномасштабного вторгнення об'їжджали мисливців і вилучали зброю, щоб взагалі ніякого спротиву не було. А потім приблизно ті ж самі люди передавали списки представників ветеранських рухів окупантам. Ну, це для розуміння, як все було підготовлено. За це Деркач отримав Героя України. Після цього знімається пронатівський міністр закордонних справ Пристайко і відправляється послом у Лондон. Після цього йде погром на місцях з усім військовим розвитком. Ракетні програми, а я, вибач, що так часто про це згадую, але мені це болить. Саме вчора я дуже вдячний, Таня Чорновіл написала, рідко мені хтось дякує, але от коли дякує саме Таня Чорновіл, це приємно. Вона каже, з тої спецконфіскації, яку ми провели в Генпрокуратурі, 1,5 мільярда крадених грошей ОЗУ Януковича, власне, половина пішла на розвиток армії. Звідти й появилися закритий цикл виготовлення українських ракет, ми стали 5-ми в світі, які мають закритий цикл від корпуса до головки наведення, від палива до навігації. А також і маленька Стугна, яка була виготовлена, з якою вона вийшла в перший день на Бориспільську трасу. Це все звідти. І от на 19-й рік було вже випробовано Нептун, і було закладено виробництво, фінансовано, в бюджет забито, 100 таких ракет. 19-й, 20-й, 21-й. 300 Нептунів. І на Чонгаї не 300 чоловік, а давай припустимо, хоча б 2-3 бригади. Тобто 10 тисяч. Чи пішли б росіяни через це в вузьку горловину перешийку? Я абсолютно переконаний, що ні. А чи пішли б вони по лісам Чернігівщини, якби і там стояли повноцінні бригади з резерву першої лінії і Житомирщини?
І чи взагалі Путін рішився би напасти 180 тисячами, в яких було дуже багато сороківиків, які ніколи не вміли воювати, проти армії 220 плюс принаймні 50 – це 270, а якщо ще й друга лінія резерву, ще 120 – це вдвічі більшої армії, яка вміла воювати вже. Вже мала досвід. Чи пішов би він проти такої армії з таким ракетним озброєнням і з таким артилерійським озброєнням? Я глибоко сумніваюся. Тому роль Єрмака була в одному – узгоджувати всі дії з Козаком і доносити це в голову Зеленського. Чому Зеленський його слухав більше, ніж... Чому так робив Єрмак? Я казав і кажу, я вважаю його агентом впливу Російської Федерації. Не маю доказів, щоб назвати його шпигуном, але бачу, що він агент впливу. Всі його посили, а він же поселився в голові Зеленського, були направлені синхронно з росіянами. Фактично, коли ми подивимося, що вони робили і зрівняємо з картою вторгнення, то ми побачимо, що всі війська скупчувалися в Донбас, який на перших порах не був точкою прориву. Фактично повністю був оголений білоруський кордон і повністю був оголений кримський напрямок. Власне, це і було потрібно росіянам. Причому, що саме бісить, що всі ці карти лежали на столі в Зеленського. То чому ж він вірив Єрмаку більше, ніж військовим, ніж західним і українським розвідникам? От тут в мене є відповідь для тебе. І ця відповідь ховається в вчорашньому дописі колишнього головкома ЗСУ, посла України у Великій Британії Валерія Залужного. Він написав текст, присвячений 4-річчю повномасштабного вторгнення. І там є окремий абзац, я його зацитую. Справжня історія саме цієї війни ще буде написана. Вона того варта, бо буде наповнена історіями мужних і мудрих людей, які врятували не лише життя багатьох, а й цілу державу, що не давала спокою як спокойвічним ворогам, так і, увага, байдужим зрадникам та корупціонерам, які роками використовували її як місце наживи, живучи в режимі «какая разниця» і чекаючи руського міру. Я вважаю, що це якраз відповідь. Були ті, хто хотів, щоб у росіян все вдалося, і не просто вішав локшину Зеленському на вуха, а просто системно забезпечував, щоб була реалізована історія Росії в Україні. І про це треба казати відверто. Бо коли ти кажеш, що ти не можеш довести, ти не повинен доводити. Це повинні доводити наші спецслужби. Є агент впливу, не є агент впливу, але ми всі знаємо, що Єрмак казав Зеленському, і про це багато хто писав і на Заході, і в Україні, що він дуже довіряв Козаку, і коли той сказав, вторгнення не буде, вони поїхали кататися на Буковель. Це ж нормально, не дати команду почати готуватися до відсічі, а почати Буковель, шашлики. Так, але, будь ласка. Я не скажу краще за Залужного, так. Але моя відповідь була б такою більш лаконічною, але вона фактично співпадає. Союз корупціонерів і кротів не був зацікавлений в обороні країни. Одні хотіли продовжувати красти, інші хотіли вітати руський мір. От що перетворилося керівництво держави перед вторгненням. Але при цьому є один абсолютно аморальний момент. Про своїх рідних вони не забули. Так от, Юрій Віталійович, в Польщі десь рік тому вийшла книжка «Польська на війні», «Польща на війні» журналіста Збігнева Парафіяновича. І от там було про те, що українські можновладці напередодні повномасштабного вторгнення вивезли свої родини, але там це не якось, що це погано, а те, що вони не попередили всіх інших українців. Оце найцікавіша ситуація. Це ситуація, дивись, я не можу критикувати тих, хто рятував своїх рідних, але... Тут питань нема. Питання до того, чому не проінформували. Не можу простити те, що все це було приховано від українського народу. Взагалі оця теза, щоб не було паніки, окей, не було паніки, наприклад, там 20 січня, але ж вона відбулася в самий незручний момент, коли російські колони рвалися до Києва, а дороги були забиті
неминучою панікою? Чому ви вважаєте, що український народ дурний і не заслужив нормальної, дорослої розмови? На момент 22-го року Україна вже пережила так багато, вже давно вийшла з підліткового віку і була готова сприймати нормальну інформацію. Ти правильно сказав, коли Порох ввів там ненадовго воєнний стан, ну не було ж ніякої паніки. Навпаки, було більше глузування. А дарма, до речі. Якби ці укріп райони стали будуватися навколо Києва до того, чим би це завадило? Якби в певних районах Лівобережжя, Житомирщини, Сумщини, Чернігівщини були введені воєнний стан і застосування Збройних сил, і вони почали би мінувати поля, мости, робити фортифікації, розгортати логістику. Чим би це було гірше, ніж те, що потім наступило? Ну, дивіться, навіть нема чого аналізувати, зрозуміло абсолютно, що це просто самоусунення від загрози. Ну, як маленька дитина накривається рядом і каже, а бабая вже нема. Бо я вже закрив. Я хочу дещо нагадати. Просто багато хто думає, от все Зеленський. Так який піп, такий прихід. Тут так само. І не треба про це забувати. Я, наприклад, покажу це. Це Ольга Василевська-Смаглюк, «Слуга народу», яка була, для хтось не пам'ятає, обрана по 96-му виборчому округу. Це Київська область, включаючи міста Буча, Славутич, частина Вишгородського і Бучанського районів. Так от, вона тоді написала, будь ласка, люди, залишайтесь вдома. Це зараз найнебезпечніше місце. Війська РФ гатять лише по інфраструктурних об'єктах. Цивільне населення не є їх ціллю. І от в мене тільки одне запитаннячко. Дивись, вона досі не вибачилась. Бучанці її послухали. Чим це закінчилося для Бучі, ми всі пам'ятаємо. Не одна вона. Я розумію, що рівень компетенції завжди виправдовується твоїм досвідом і підготовкою. Вона готувалась на каналі 1+1. До речі, як і Зеленський. І тому ми розуміємо. Але ж це не виправдовує їх. Найбільше питання, яке мене завжди давить 24 лютого будь-якого року, це питання якраз відповідальності. Юридична відповідальність колись настане. Я в цьому не сумніваюся. Але є ж ще й політична відповідальність. В будь-якій країні людина, ну, я допускаю, що Смаглюк могла просто не розуміти масштабу і глибини того, що насувається. Ну, вона ж не одна. Вже забув, як Подоляк сказав, що ми не взривали мости, бо думали, що росіяни будуть дбайливо ставитися до інфраструктури. Тому тоді просто невігласи сиділи у владі. Я ж кажу, корупціонери, кроти і невігласи. Це гримуча суміш. Але після цього будь-яка чесна, порядна людина йде у відставку. Ну як можна представляти округ з такими кладовищами, які були сформовані за декілька днів російської окупації? Ну, був, бачив. І Гостомельське, і Бучанське. Або Ізюмське, або Маріупольське, яке не був, але можу собі тільки уявити. І бачили на фотографії. От після цього люди, які не дали інформацію про відступ, з моєї точки зору, втратили моральне право називатися політиком. У мене в роті командиром взводу був один генерал СБУ, батьки якого україномовні, в вишиванках, на фотках і так далі, залишилися в Маріуполі під окупацією. Я не міг ніяк зрозуміти, чому він завжди мовчав, десь перших декілька місяців. А потім один день видихнув, каже, вдалося вивезти. Це вже було десь в середині літа 22-го року. Але от що він переживав, і мені здається, такі, як він, а особливо такі, які не змогли вивезти, мають давно вже право дізнатися, хто відповів за це. Чому таке рішення? І от Залужний, в принципі, почав цю дискусію. Він задає запитання, чому до війни країна не була готова. Далі він не пішов, він не сказав, хто за це відповість. Але це кожна нормальна людина питає, якщо це так, ну а це очевидно, так, я назвав вимоги Конституції, вимоги законів, можливості це робити в якихось пом'якшених варіантів. Нічого з цього не було зроблено.
Навіть ту зброю, яку десятками, я підкреслюю, десятками, по моїм підрахункам, близько 70 літаків із протитанковою зброєю приїхало в Україну. Навіть їх ніхто не розглядав, їм давали нам як, нав'язували фактично. На той момент Зеленський, всупереч сьогоднішнім його виступом, взагалі не цікавився поставками зброї. І всі ці його міфічні розмови, що він посилав Залужного просити зброї, да ніколи Залужний не виїжджав за кордон аж до своєї відставки. Ніякий... Будь ласка, а ти ще не пам'ятаєш, як вони жорстко готувались, коли Данілов одягав чорну форму і сигналізував всім. А потім ще оголосили абсолютно ідіотичний День єдності, просто щоб продемонструвати, що ми єдині. Да, звичайно, єдині, але поговори з людьми, як з дорослими. І поясни їм, що стоїть перед нами. Давай проїдемо з цієї історії, бо 24 лютого це наш важкий день сурка, в якому можна безкінечно починати і повторювати. Можна згадувати дуже багато речей. Як особисто Зеленський в біноклі спостерігав за розмінуванням Маріупольської акваторії, куди потім прийшли російські військові кораблі із суперкрупної калібру гатили по Азовсталі. Можна згадувати про шатли на Чонгарі за тиждень, які відкрила Верещук за тиждень до війни. Можна згадати про рознос армійців за будь-які спроби роздавати протитанкову зброю, яку привозили союзники. Зрештою, все показує, от як на мене, всю їхню підготовку до війни демонструє український суперлітак «Мрія». От те, що навіть його не вивезли з території Гостомельського аеропорту, це є просто цей обгорілий остров цього літака з назвою «Мрія», показує все, на що була здатна наша влада при підготовці до війни. І я особисто вдячний Залужному, що він нарешті з політиків першої величини зараз назвав речі своїми іменами. Тепер все залежить від суспільства. Бо переписувати історію наша влада уже почала. І вона дійде скоро до того, що це не Зеленський, а Шольц, Макрон, Байден, хто там ще закликав на шашлики. Скоро до цього дійде. Вони на це здатні. Тому всі ці історії з заявами Залужного, з моєї точки зору, є надзвичайно корисними для атмосфери українського суспільства, в якому воно веде війну. Це не початок виборів, як хоче нав'язати Зеленський. Це початок звички називати речі своїми іменами. Будемо знати правду, будемо сильнішими. Будемо брехати, значить, всі ці трагедії знову будуть повторюватися уже на новому етапі, в якому ми зараз знаходимося. На етапі війни на виснаження та мирних переговорів. І якщо тут, подивіться, хіба щось змінилося? Хіба нам знов не брешуть? Хіба від нас знов не скривають стан справ? І тому Залужний правильно робить, що розкриває цю завісу і каже, давайте називати речі своїми іменами. І починає з себе.